Сьогодні у Попасній опівдні попрощалася з 21-річною військовослужбовицею 24-го окремого штурмового батальйону ЗСУ «Айдар» Анастасією Вітовською. Відео з прощання нашому каналу надали журналісти з сайту «Попасна Сіті». Анастасія Вітовська загинула 27 вересня на опорному пункті неподалік Залізного на Донеччині внаслідок уламкових поранень. Народилася жінка у Рубіжному на Луганщині. Вдома у дівчини залишився син.